Росія продовжує цілеспрямовано знищувати український народ. Вона й надалі бомбардує міста і вбиває наших громадян. Від широкомасштабного вторгнення від рук окупантів вже загинула 71 дитина. Ще більше сотні зазнали поранень. Водночас наші військові демонструють дива стійкості та мужності і переходять у наступ. Сьогодні під Черніговом знищили дивізіон ракетних комплексів «Іскандер». Саме з них окупант обстрілював мирні міста і вбивав цивільне населення. А під Броварами українські захисники перетворили на брухт цілу колону ворожих танків. Там ліквідовано двох командирів полку. Зокрема, і полковника Захарова, який особисто отримував орден від Путіна 2016 року. Загалом же на всіх ділянках фронту наступ супротивника зупинено. Але найгарячішими точками лишаються околиці Маріуполя, Харкова, Чернігова і західна частина Київщини. Точаться бої і на Луганщині.